Українська формула миру – це не тільки про безпеку України, а й усього світу. Вона може стати запобіжником від нової агресії. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак за підсумками третього саміту радників з питань національної безпеки та зовнішньої політики, що відбувся на Мальті. Участь у зустрічі взяли дипломати 66 країн. Цього разу додалися представники держав Азії, Африки та Латинської Америки. Головну увагу учасники зосередили на 5 ключових пунктах формули миру. Це ядерна, продовольча, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, а також відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. І детальніше про саміт та дискусію навколо пунктів української формули миру, якщо такі були, ми поговоримо з Дарією Зарівною, радницею керівника Офісу президента. Я вас вітаю, пані Дарія. Слава Україні! Героям слава! Вітання з Мальти! Отже, ми бачимо, що країн стає все більше, які готові підтримати формулу миру Володимира Зеленського. Які країни стали перемогою нашої дипломатії цієї зустрічі? І хто відіграє на сьогодні для нас вирішальну роль? Кого ще чекаємо за столом обговорень? Ну, дивіться, насправді кількість країн, вона зростає від зустрічі до зустрічі. В Копенгагені було 15 країн, у Джеді в Саудівській Аравії 42 країни, і сьогодні було у нас 66 країн і міжнародних організацій. Але, окрім того, важливо розуміти взагалі архітектуру цього процесу навколо формули миру президента Зеленського. У нас є рівень роботи з послами. Тобто, фактично, там кожні півтора тижні ми зустрічаємося з послами ряду країн в Києві. Кожна зустріч, вона присвячена певному пункту формули і відбувається в якійсь локації, яка має спеціальний зв'язок, connection з цим пунктом. У нас були дуже різні від ядерну безпеку, наприклад, ми обговорювали в Чорнобилі. Гуманітарний напрямок, ми говорили про нього в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими ГУРУ. Також у нас була зустріч по продовольчій безпеці, наприклад, на заводі, який отримав серйозні такі ушкодження внаслідок російських ракетних атак. І зараз вже повністю там вся команда заводу, вони його від пошкодження всі прибрали і функціонується. Така дуже така метафоричний образ взагалі, мені здається, України і нашого незламного народу. Так от, на цих зустрічах, на останній зустрічі було вже більше 80 країн. Але важливо розуміти, що для тої країни, яка хостить, яка є приймаючою стороною для кожної зустрічі радників з нацбезпеки, як то там перша Данія, потім Саудівська Аравія, тепер Мальта, звичайно, таку кількість країн прийняти дуже важко. Тому там всі ці 80 країн, які приймали участь от, у нас на рівні послів, ну, звичайно, там це досить складно організувати і заменеджерувати. От, я, чесно кажучи, ну, мені здається, що це така не дуже коректна постановка питання стосовно того, які країни є там більш визначальними. Я можу сказати, що кожна третя країна, яка приймала участь в зустрічі на Мальті, це були країни глобального півдня. І це дуже важливо. Це те, що максимально тригерить Росію. Тому що, звичайно, вони ну, там, дуже переживають за те, що у нас наразі така дуже продуктивна і дуже ефективна комунікація вибудувалася з рядом країн глобального півдня. Тому я б сказала так, що і наші партнери, які нам допомагають вже багато, і ті країни, з якими у нас там тільки поки що починається якась комунікація в рамках формули миру, вони всі, звичайно, дуже важливі і перша зустріч в Данії, вона була установча. На другій зустрічі ми вже прийшли до того, що формула – це певна якби, теорія, так? Але важливо перекласти її на мову практики. Тобто зрозуміти, як саме вона буде реалізовуватися ну, практично, предметно. І сьогоднішня зустріч в Мальті, мені здається, що вона була неймовірно конструктивною, оскільки ми спитали, чи які там точилися дискусії. Ну, по-перше, це була не тільки дискусія, тобто спочатку йшла презентація напрацьовок кожної міжнародної робочої групи з приводу кожного пункту. І причому до складу цієї міжнародної робочої групи входять як представники української сторони, так і представники інших країн. Я, на жаль, не можу називати ці країни, тому що
Ну, бо там це не погоджено, да, те, що я те, щоб розповідати про ці деталі. Але можу сказати, що в кожній групі є також представники країн глобального півдня. І ті презентації, ті плани дій, які були презентовані в Мальті, ну, мені здається, це вже максимально конкретні, максимально предметні речі. Тобто ми рухаємося до дуже-дуже конкретних і конструктивних результатів. Коли я вас питала про країни, чому спитала? Тому що для себе я, наприклад, відмітила, що Бразилія, Чилі онлайн доєдналися, а у Бразилії була все ж таки така позиція, назвемо її нейтральною. Було названо те, що от голова Офісу президента Андрій Єрмак казав, що ми завжди за конкретику. Оця спільна заява співголів, що в ній? Ну, дивіться, по-перше, це у нас перша, да, спільна заява. Це, тобто, новаторство цієї зустрічі, воно, зокрема, в цьому. Ну, мабуть, так, я думаю, що текст заяви можна прочитати на сайті Офісу президента. Мабуть, ключове там те, що Україна продовжує страждати від неспровокованої збройної агресії Російської Федерації. Наступний, другий меседж, на який варто звернути увагу, це те, що сторони всі, представники країн, які брали участь, вони продовжуватимуть працювати над підготовкою установчого саміту на рівні лідерів держав. Оце дуже важливо. Ну і, звичайно, там повага до територіальної цілісності, незалежності України, до статуту ООН, до норм міжнародного права. Тобто це ті речі, які всіх нас об'єднують. І взагалі, ви ж розумієте, що коли приймають участь у зустрічі 66 держав, то, звичайно, тут, ну, в принципі, будь-який документ, який видається, да, він, ну, це, в принципі, це доволі складна робота, да, досягти якоїсь заяви. От, і тому те, що об'єднує всі країни, те, що звучало на кожній зустрічі, воно закріплено у цій заяві співголовуючих. Тим більше, коли вже підписуються на папері. Пані Дар'я, я вам дякую за те, що знайшли можливість до нас доєднатися з Мальти і за добрі новини. Про українську формулу миру та її реалізацію ми говорили з Дар'єю Зарівною, радницею керівника Офісу президента.